Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Курси, онлайн-курси зі штучного інтелекту. Усі посиланнячка будуть під відео. Це україномовні, англомовні курси, більшість англомовних. Деякі з них я проходила, був онлайн-курс «Штучний інтелект», але залишилися тільки відеолекції. Сертифікат вони давали, коли був час, на один кредит, і потрібно було здати там відповіді на питання. Рекомендую, є досить непогані серії. І такий курс для школярів, студентів, викладачів, штучний інтелект. Ну, якщо початківець, тут пише для школярів, в принципі, це можна і подивитися, і не тільки школяра. Цікаві теми. Одна тема ми навіть розглядали в нашому вебінарі по комп'ютерному зору. Так, було таке? Ну і фінальний тест можна отримати. Тут все україномовне, абсолютно безкоштовно, і отримати можна сертифікат і познайомитися. Там включені в ці курси і Prometheus платформа, і Google платформа. Ну, є і для початківців, і для тих, хто вже більш детальніше знайомиться з цією новою технологією.